нас от історія появи Фенда в господарстві. Фенд він завжди був трошки дорожчий. Він, по-перше, був в євро, по-друге, він був такий трохи дорожчий і там декілька фірм в Україні мали Фенди, а ми якось собі не могли дозволити. Це, напевно, як історія Фенда була така, ще коли Фенд був не в Ахко, напевно, а сам. От. У нас Фенди появилися, у нас було 4 класи. І була потреба в тракторах, які би тягли бочку з гноївкою. І бажання, щоб це був Фенд, було дике. Але вони були такі трохи. І директор у нас, він трохи такий філософський має підхід. І каже, щоб щось купити нове, треба щось продати старе. І я от якраз з появою агроструктури заваду мучив практично рік з цим от обміном. Але якось ми мучили і ту всю зділку зробили і почали. Історично склалося, що почали ми не з одної одиниці, а з 4, які в нас були. Так на нашу було думку, що вони будуть використовуватися практично тільки в транспортних роботах. Але в процесі експлуатації ми для себе зрозуміли, що Фенд може бути використаний набагато ширше, ніж тільки в транспортних роботах. Тобто він може і при посівах, що зараз у нас і в принципі відбувається, на компостуванні він працює, бо в нього є можливість їхати 0,2 кілометра, 0,3, 0,5, як потребує, скажімо, аератор цього. Використовується на змотуванні-розмотуванні шлангової системи для транспортування, знову ж таки, рідкої фракції гною в поле. Зараз ми качаємо гній десь, в принципі, на 14 кілометрів. Тобто ми розкачуємо, скочуємо шланг ними. Знову ж таки, транспортні роботи, на які він і в нас був задіяний ізначально. Посівні всі роботи, розліснення так само цей займається Фенд. В принципі, я не знаю. Напевно, всі види робіт тепер вже. На 100% він економічніший від всіх конкурентів, що стосується, там, скажімо, Джунгіра на будь-яких роботах. Будь це транспортні роботи, будь це посівна чи важка робота там з якимись агрегатами по підготовці, ті самі оранці. Це однозначно там. Як мінімум, це мінус літра на гектарі вас на підготовці. На транспортних це можна рахувати більше. По надійності, на 100% він надійний, бо в нас не було якихось величезних ремонтів або якихось, не знаю, рекламацій. Напевно, ще, що немаловажно, це то, що він дуже комфортний. І от якщо в нас були трактористи, які за ніяких умов, грубо кажучи, вони після Джундіра не хотіли ніякого трактора, то попрацювавши там зміну дві, в людини просто думка мінялася. І самі заядлі джундіровці зараз їздять, тішаться в Фендах. Зараз ми з вами знаходимося на площадці компостування, де працює трактор Фенд з аератором, де ми почали виготовляти, цього року ми запустили нові проекти на компанії з виготовлення компостів. У нас не одна локація, є 4 локації, де ми виготовляємо компост. Фенд – це машина, яка може їхати з мінімальною швидкістю там, до 100 метрів в годину.
для роботи, яку ми тут виконуємо, нам потрібно там швидкість, щоб була там 200 метрів в годину. І він з нею справляється, і десь в тому є й переваги його відповідно з іншою технікою. І задоволені ними на, там, на 100%. Він зі своєю роботою справляється. Ну, в основному у нас, які залучаються до робіт трактори марки Fendt. Непогані трактори, стоять хороші двигуни мановські, коробки варіо. 942 має 415 кінських сил, 305 кВт. Всі нові таких критичних проблем немає. Залежить від щоденного технічного обслуговування. Чим краще щоденне технічне обслуговування, тим менше є зносів, поломок. Як вам сказати? Ну, так кажу, такі вони більш продуктивніші, менший розхід палива. Коли я брав ті фенди, у нас була вже чітка домовленість. Грубо кажучи, це не було на папері, але це була домовленість, що в будь-який час, коли в нас є потреба, ми ті фенди або віддаємо назад за гроші, або міняємо по трейдіну на нові фенди. І перших 4 фенда нас відпрацювали. У нас була така домовленість по 10 тисяч мотогодин. Вони в нас відпрацювали по 11 тисяч мотогодин. Бо ну, так по сезону склалося, що ми мали закінчити сезон. Ми до кінця сезону додатково допрацювали на них 1000 мотогодин. І ну, віддали. Правда, що віддали 4. А на їх місце взяли 6. Тобто зразу парк збільшився. І при тому всьому це то, що ми для себе вибрали, порахували, це в нас по цих перших 4 фендах у нас мотогодина вартість вийшла 16 євро. Тобто це навіть порівняно там з John Deere, ми тоді рахували для порівняння, то John Deere був трохи більше, як 20.